Да, можно? Чорний. Сьогодні ти з нами, да? Набігався вже? Вже машини наганяв? Йо. Ми в двері Загор'я спускаємося. Тому що тут дорога свободна. І нема ні машин, ні людей. Да, Каська? Нема нікого. Бачиш, нікого нема. Ніхто тут, ніхто тебе не образить. Тому що, покажи, покажи. Отак, да. Отак от. Отак. Так от ми валяємося. Бач, Діксон преться і валяється. Що йому тут намазано, я не знаю. Що тобі намазано? Це такий хитрий насос працює. Трошки кислороду додає. Воду було мити, так? Щоб риби було чим дихати. А ми з Діксона сидимо. Чекаємо, чи прийде до нас Кася. Тому що вона щось у нас. Ага. Ось вона. Сумнівається, чи йти до нас, чи не йти до нас. Сьогодні Кася в роздумах. Ну і сумнівайся собі. А я тут ще посижу. Покажи, який у тебе язик. Бачили? Бачили собачий язик? Да, зуби у нас уже не ті. Вже деякі клики поламали. Да, поламали ми клики. Вже не то. Вже не зовсім маленькі цуценята. Ну, такі собачки вже у віці. Да, Діксон? Да. О-о-о-о. Так. Є думки? Поки нема. Ага, вон, качки полетіли. Декого ми все-таки спугнули. Вон ще летить, летить. Чапля тікає. Це не всі якісь шугані. Ще не встигаємо до них дойти, як вони вже драла десь. Ні, сонце вже як низенько. Вечір вже не те, що близенько вже. Ніч близенько. А ми тиняємося по полях. Ось таких два звіра. Один, якщо моментально втече, другий нападе, може, а може і теж втече. О. А ну, стрибай. Що, ні? Сьогодні ні? Хто за тебе кіхті буде точити? А хай хто хоче, то й точить. А я собі погуляю по дорожці. Так, якісь собаки тут на зустріч. А ну ти ходи, Діксон, не ходи. Тікають. Тікайте. Вона втекла. Не хоче, каже, з вами гулятися.
Тому що їх повно. А вон летить. Да, Тася? Все, пі-пі. Все, пі-пі. Назад підемо? Чи ще пройдемося трошки? Що звірята де? Що ви вирішили? Да, хорошо, що вас мушки не кусають. От вам хорошо. А мені не дуже. А куди ж я так біжу? Пісю. Ну, схоже, сьогодні ніяких нових фокусів ми показувати не будемо. Хіба ж трошки нових пейзажів. Якось не так доріжка йде. Якось не ті дерева ростуть. Що так ростуть? Зараз з'ясуємо, чи яблучка ці дозріли, чи ні. Кася зацікавилася яблучками. Що ти візьмеш цього дикого яблука? Не дерево кричить. Заховалися кричить. Йдуть злікоти. Да. Зараз кричить, що одразу на дерево. Да, як і коти. Ну що, Кася? Кисьон. Пошльопали назад. Давай вже, хватить. Фати несю. Вон шелепить, летить. Чапля тікає. Да, Кася? А любиш ти сидіти, коли про тебе кіно монтують? Звісно, я все повинен контролювати. А я? А що ж ви тут думали? Я не буду контролювати, що ви тут робите? Звізда. Звізда ти наша.